Париж поринає в різдвяну атмосферу. Святкові вогні засяли в одному з найстаріших універмагів міста. Декоратори постаралися. У вітринах виставили 75 рухомих ляльок, майже 2 сотні ялинок та розвісили 3,5 кілометри світлових гірлянд. Традиційно це знаки для інших французьких торгівців. Час чепурити свої крамниці до свята та приваблювати покупців різдвяними знижками.